Російські війська штурмують українські позиції на заводі «Азовсталь» у Маріуполі. Там залишаються основні сили наших захисників. Як заявив один із ватажків квазіреспубліки ДНР Едуард Басурін, штурмові групи, яких спеціально підібрали для нападу на Азов, вже взялися до своєї роботи. За його словами, операція проходить за підтримки російської авіації та артилерії. Утім, загарбники не лише скидають бомби на завод, а й хаотично обстрілюють житловий сектор, куди лише напередодні пустили цивільних. У зв'язку з початком наступу на сході України спостерігається тенденція ротації російських військових на найманців із так званої ДНР, зазначає радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Припускають, що це пов'язано з намаганням посилити позиції у частині наступу. Президент України Володимир Зеленський нагадав їм, що якщо вони доб'ють Маріуполь, мирних переговорів може і не бути, цитуючи слова президента. А тоді наш головний напрямок дій буде повне знищення противника, спираючись на західну допомогу і на те, що росіянам допомоги брати нема де. Щонайменше троє людей загинули, 16 отримали поранення. Росіяни знову обстрілюють житлові райони Харкова, зокрема Київський та Індустріальний. Окупанти використовують реактивні системи залпового вогню з відстані 35-40 кілометрів, каже голова області Олег Синігубов. Гатять також по Дергачівському та Чугуївському районах. За словами голови ОВА, українські бригади екстреної медичної допомоги героїчно працюють у посиленому режимі. Синігубов закликав мешканців перебувати в укриттях та без нагальної потреби не виходити на вулицю, оскільки інтенсивність обстрілів у місті збільшилася. Він також додав, що влада спільно з військовими розробляє план безпекових заходів до Великодніх свят і попросив із розумінням поставитися до певних обмежень, про які обіцяв повідомити згодом. Наїхав на міну та підірвався. Водій вантажівки загинув в Ірпені на Київщині. Ким був загиблий, куди та звідки їхав, правоохоронці доки встановлюють. Надзвичайники та сапери ще працюють над розмінуванням міста, тож мер Олександр Маркушин закликав місцевих жителів не поспішати повертатися додому. За підрахунками експертів та кошторисників, залучених інвестиційною радою Ірпеня, для відновлення знищеного або пошкодженого житлового фонду потрібно близько 850 мільйонів доларів. Водночас на відновлення знищеної міської інфраструктури знадобиться ще близько 150 мільйонів доларів. 76 українців повернулися додому. Українська влада провела п'ятий обмін полоненими з російськими окупантами. Серед тих, кого зуміли повернути – 60 військових, зокрема 10 офіцерів Збройних сил України. Крім того, українська сторона домовилася про обмін 16 цивільних людей, яких російські терористи захопили у заручники. Востаннє українська влада повертала полонених військовослужбовців 14 квітня. Тоді четвертий за ліком обмін проходив у форматі 30 на 30. Водночас арештований в Україні за обвинуваченням у державній зраді нардеп та кум Путіна Віктор Медведчук звернувся до президентів України та Росії з проханням обміняти його на захисників і жителів Маріуполя. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк висловив сумнів, що Москва погодиться на пропозицію Медведчука. Тим часом Кремль не реагує на звернення нардепа від ОПЗЖ до Путіна. Українські десантники знищили бронегрупу елітної мотострілецької бригади з Томська. Саме її підрозділи постійно брали участь у міжнародних навчаннях, де завойовували призові місця. Водночас у бою з мужніми українськими воїнами чимало освободітелей згоріли у полум'ї знищених бойових машин. І лише деяких вдалося ідентифікувати по наявних документах. Посвідчення загарбників, які, виконуючи злочинні накази керівництва держави та свого командування, прийшли з війною в Україну вбивати мирне населення, опублікував прес-центр командування десантно-штурмових військ Збройних сил України. Серед ліквідованих окупантів – молодший сержант із Оренбурга та молодий офіцер-лейтенант, який також закінчив своє життя, як десятки інших співслужбовців, у статусі злочинця. Збройні сили відновили контроль над Мар'їнкою на Донеччині і вибили російських окупантів. Про це повідомляє Генштаб. Внаслідок наступу українських військових ворог відступив. На Донецькому напрямку, в районі міста Мар'їнка, в результаті контрнаступу наших військ, ворог зазнав втрат та відступив. Підрозділи сил оборони відновили контроль над цим населеним пунктом. На Слобожанському напрямку триває часткове блокування ворогом міста Харкова. Окупанти намагаються здійснювати вогневе ураження підрозділів наших військ та об'єктів критичної інфраструктури. Підрозділи противника здійснили спробу наступу та ведення штурмових дій південніше міста Ізюм. Успіху не мали, зазнали втрат
надто вимушено відступили на раніше зайняті позиції. Західні партнери вперше підсилять Україну важким озброєнням. Зокрема, прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рюте анонсував постачання Україні бронетехніки. У своєму твіттері Рюте написав: «Разом із союзниками ми розглядаємо можливість постачання додаткової важкої техніки. Нідерланди підтримали нашу державу через початок нового наступу Росії. Тим часом Велика Британія планує передати Україні броньовані ракетні установки «Стормер» для запуску ракет «Старстрік». Ці ракети здатні збивати літаки і гелікоптери ворога, які летять на низькій висоті. Експерти називають їх найкращим комплексом, який будь-коли надсилали західні держави. До цього вони допомагали лише переносною зброєю. Антикваріат, 20 швейцарських годинників, золото та яйця Фаберже. Поліція провела нові обшуки у дружини лідера ОПЗЖ Віктора Медведчука Оксани Марченко. У її помешканні знайшли близько сотні картин, антикварні речі, золоті статуетки, срібні та золоті монети, а також мисливську гвинтівку та пістолет. Суму виявленого майна нині встановлюють, а офіс генпрокурора вже готує клопотання, аби накласти на нього арешт. Надалі арештовані активи будуть передані в управління до агентства з розшуку та менеджменту активів. Кошти від їх реалізації можуть бути використані для потреб Збройних сил України та відбудови зруйнованої ворогом інфраструктури. Правоохоронці розслідують незаконне заволодіння землею на Закарпатті фірмою, яка належить Оксані Марченко. Раніше у цій справі вже арештували 3 квартири, 2 майнових комплекси, будинок, офісне приміщення, коштовні предмети мистецтва та транспортні засоби. Франція підтримає нафтове ембарго проти РФ, заявив міністр фінансів Бруно Ле Мер. Він зазначив, що такі обмеження обговорюються для нового пакету санкцій, а президент Еммануель Макрон підтримує його. Крім того, міністр сподівається, що у найближчі тижні Франція переконає інші країни припинити імпорт російської нафти. Водночас Макрон заявляв, що підтримує і газове ембарго. Але для Франції це менш болючий крок, ніж для багатьох членів ЄС, з огляду на велику частку атомної енергії в її енергетичному секторі. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн раніше повідомляла, що шостий пакет санкцій ЄС може включити обмежувальні заходи щодо Сбербанку Росії, а також механізм нафтового ембарго проти Москви. Утім, за її словами, блок не розглядає заборону на експорт нафти до європейських держав, тому що це призведе до дефіциту і зростання ринкових цін на нафту. Відмова від російської нафти може стати особливим викликом для Угорщини, Словаччини та Болгарії, які купують ресурс переважно у Росії. Загалом російські енергоносії складають 25% серед нафтового імпорту Євросоюзу, тоді як газ – 40%. Міжнародний валютний фонд суттєво погіршив прогноз світової економіки через війну в Україні. Експерти зазначають, відкрита російська агресія призвела до гуманітарної кризи, а економічна шкода від конфлікту сприятиме значному уповільненню світового зростання та посилить інфляцію. Ціни на паливо та продовольство швидко зросли, що найбільше вразило населення у країнах з низьким рівнем доходу. Після 2023 року світове економічне зростання знизиться приблизно до 3,3% у середньостроковій перспективі. Повномасштабна війна між Росією та Україною спровокувала падіння економіки обох держав. ВВП України, за попередніми оцінками, впаде на 35%, а РФ лише на 8,5%. Фонд наголошує, що навіть якщо війна скоро закінчиться, втрати людей, знищення фізичного капіталу та переселених громадян буде серйозно перешкоджати господарській діяльності на багато років вперед. Війна стала ще одним потрясінням, яке вразило світову економіку в останні роки. Як і сейсмічні хвилі, їхній вплив поширюватиметься далеко і широко через товарні ринки, торговельні та фінансові зв'язки. Росія є основним постачальником нафти, газу та металів, а разом із Україною – пшениці та кукурудзи. Інфляція стала небезпечною для багатьох країн. Чимало центральних банків вже почали посилення монетарної політики. Зриви, пов'язані з війною, посилюють цей тиск. Ми прогнозуємо, що інфляція залишатиметься високою ще дуже довго. У центрі Мукачева прибрали радянський монумент. У місті демонтували обеліск слави на честь солдатів, загиблих у Другій світовій війні. Могили будуть перезахоронені. Міськрада нагадує, що у 2016 році 76% мукаченців взяли участь у міському плебісциті і висловилися за перенесення з почестями поховань загиблих із центральної частини Мукачева на центральне кладовище міста. У 2020 році у Мукачеві відкрили меморіальний парк та монумент усім воїнам-захисникам. Там встановили
вставили три кам'яні брили з хрестом посередині. Богдан Пономаренко, прикордончик, Служба України. Будь ласка, ваші документи. Звісно. Похож? Похож. Спасибо. Так, аккуратненько. Щиро вам дороги. Спасибо. Маленький Богдан допомагає прикордонникам на блокпосту у передмісті Харкова. Хлопець вже вправно оглядає авто та перевіряє, чи фото у паспорті відповідає його власнику. Мама хлопчика не заперечує, бо знає, малюк під надійним захистом. Під час однієї з повітряних тривог прикордонник накрив собою малого. І нехай у Богданчика піксель завеликий, а автомат іграшковий, все інше справжнє.